Прогноз погоди на суботу, 16 вересня. Схід сонця 6 година 30 хвилин, захід 19 година 3 хвилини. Місяць у Леві, 26-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 5,4. В Миколаєві був зафіксований у 1999 році, а найвищий – плюс 31,6 у 1954 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 16 вересня 2017 року у Миколаєві та області очікується малохмарна, суха, жарка погода, без опадів. Вітер північно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 762 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 31%. В Миколаєві нічна температура плюс 16 градусів, а в день плюс 32 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 12, плюс 16 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 28, плюс 32 градуси.